Розперший в Україні одвенчий міжнародний фестиваль «Гей Соколи» – містовощі Махнувка, де уродилася та любяна через поляків і українців пісні, де мешкав і змарл поета Томаш Падура. На сцені запрямив пісні автора виконання аматорських ораз заводових артистів в людовій ораз новочесній аранжації. Їдемо на фестиваль «Україна запраша». В числах у 5 вжечня довші Махнувка на Вінничижні. Забава потрива от 12 і до півночі.